початком ЗНО біля Дніпровської школи номер 28 Людно прийшли перевірити свої знання з української мови та літератури і випускниці школи номер 10 Марія і Таїсія. У кожної однаковий пакет документів – паспорт, оригінал сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, запрошення, перепустка. Це її запрошення, це моє запрошення. А на додачу – кілька ручок, пляшка з водою, захисна маска та гарний настрій. Готувалися, кажуть, довго, тому мають показати добрий результат. Проходила тести минулого року, потім читала правила з української мови, з літератури. Передаю привіт репетитору. Ми хочемо скласти це ЗНО і вже забути. Серед учнів, які сьогодні складали тести з української мови та літератури, був і Роман. У майбутньому юнак хоче стати політиком, але для цього, каже, ще треба пройти чимало випробувань. І ЗНО з української мови та літератури також важливе. Взагалі я готувався рік. Я сподіваюся, що я все-таки його напишу добре. У пункті проведення тестування, розповідають, зробили усе заздалегідь. Підготували 15 аудиторій, забезпечили дотримання дистанції. На вході усім учасникам вимірювали температуру. В цьому навчальному закладі випускники складають ЗНО регулярно, тому з процесом знайомі. Аби перед початком на вході не шикувалися черги, учні займали місця в аудиторіях протягом години. За 10 хвилин до 11-ї усі були за партами. Нам завезли всі документи, ми їх в сейфі закрили, а діти приходять вже з 8-ї години, вже тут були часть дітей, але от зараз ми допускаємо без 15-10, ми допускаємо в пункт тестування, дітей небагато, повинно бути 225. На столах жодних гаджетів та друкованих матеріалів, лише документи. На проходження тестів з української мови та літератури в учасників ЗНО було 3 години. Результати тестування розмістять на інформаційних сторінках учасників до 25 липня. Для тих, хто не зміг взяти участь в основній сесії, зараз організують додаткову. Вона пройде з 23 липня до 11 серпня. Треба лише до 6 липня подати заяву до регіонального центру оцінювання якості освіти. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».